Жириновському та ще 10 депутатам Держдуми заборонили в'їжджати в ЄС і заморозили їхні активи. Загалом, згідно з новими санкціями, нев'їзними в ЄС стали 24 громадяни Російської Федерації. Цих персон Євросоюз звинувачує у роздмухуванні збройного конфлікту на Донбасі, а також у причетності до анексії Росією Криму. Разом з цим, крупних бізнесменів у переліку немає. В основному він складається з діячів самопроголошених республік на території України і російських парламентаріїв, передає Інтерфакс Україна. Єдиний керівник держкомпанії в списку – глава Ростеху Сергій Чемезов, який раніше вже був включений до списку санкцій, введених Сполученими Штатами Америки.